Працівниця дільниці зеленого господарства Наталя вправно орудує пилкою на проспекті шахтобудівельників. Прийшла весна, погода стабілізується, отож комунальники розпочали омолодження дерев на території міста. На даний час ми проводимо пристволову обрізку порослі дерев по проспекту шахтобудівників, яку ми ще почали обрізувати ці дерева ще у лютому місяці. Ми пройшли такі вулиці вже, як Центральна, тоді площа Шебанкова, бульвар Андрющенка, а також фонтан. Олег Ткаченко додає, це планова сезонна обрізка, аби покращити естетичний вигляд дерев. Адже якщо цього не робити, гілки розростуться і зелені насадження матимуть неохайний вигляд. З весною та збільшенням обсягів робіт у комунальників пропорційно зростає потреба в працівниках. І над цим питанням працюють. Зараз на підприємстві переважно трудяться жінки. Поки ми ще проводимо обрізку, але з приходом весни наші об'єми збільшуться, так як це вже буде підготовка і квітників до висадки, і газонів вигрібання, тому буде у нас потребність збільшувати штат у робітниках зеленого будівництва. Ну, будемо нанімати, приглашати, залучати до цих видів робіт. Після проспекту шахтобудівельників комунальники планують омолоджувати дерева по вулиці Захисників України та Прокоф'єва, а потім перейдуть і у інші частини міста.